21 людина загинула внаслідок стрілянини у Керченському коледжі. Це останні дані. Постраждалих близько 70. Наразі в окупованому Криму триденна жалоба. Які нові подробиці з'ясували слідчі і що відомо про вбивцю у нашому наступному сюжеті? Батьки і просто небайдужі чекали на списки загиблих та постраждалих до півночі. Біля міської лікарні сотні людей. Молилися за своїх та чужих дітей і сподівалися побачити їх живими. Четверо неізвісних лежить в реанімації. Мальчики, дівчатки. Значить, дівчатки. До ранку імена всіх загиблих були відомі. Жертвами стрільця стали 16 студентів та 5 дорослих. З них 12 неповнолітні. У лікарнях досі залишаються 40 постраждалих. 5 з них у вкрай тяжкому стані. Загинув і сам вбивця. Один зі студентів коледжу. 18-річний Владислав Росляков навчався на 4-му курсі. За попередньою версією, він приніс до навчального закладу 2 саморобні бомби, помпову рушницю і 150 патронів. Після вибуху одного з пристроїв почав розстрілювати людей, а потім наклав на себе руки. Произошел на втором этаже взрыв, и с потолка просто начало все валиться. Вся штукатурка, пыль. Мы слышали сирену и выбежали в спортзал. Ну, в коридор, и просто видели то, что все бежали в спортзал. Мы побежали с ними. Я увидела учителя по физкультуре, он нам сказал всем бежать на выход. Мы выбежали во двор, и там просто все студенты, они просто лежали без сознания. Кто-то просто сидел и кричал. Среди них я увидел свою знакомую девочку. Начал ее спасать, притащил ее к скорой машине. Я вижу, очень много людей лежат на скамейках, стекают кровью. Это было ужасно. Злочинець, за даними правоохоронців, мав офіційний дозвіл на володіння зброєю. А за 4 дні до кривавої бійні Росляков купив 150 патронів. Ось кадри з камер відеоспостереження. Видно, як він розраховується в магазині зброї і кладе патрони в рюкзак. Викладачі характеризують хлопця позитивно. Ніхто не думав, що він на таке здатен. Слідчі призначили посмертну психіатричну експертизу Рослякова. Його мати, санітарка онкодиспансеру, дізналася про те, що зробив її син, коли рятувала в лікарні постраждалих студентів. Вже минула доба, а коледж і досі оточений правоохоронцями. Містяни, родичі і друзі постраждалих приносять на місце трагедії квіти та іграшки. З родичами загиблих працюють психологи. Где были охрана, где были мужчины, которых там полно? Почему получилось так, что детей расстреливали в упор, можно сказать? Спочатку слідчі кваліфікували напад за статтею теракт, згодом перекваліфікували його на вбивство. Треба провести незалежне розслідування трагедії, впевнений очільник МЗС України. Павло Клімкін вважає, що не варто покладатися на результати розслідування російських правоохоронців. Це історія, яка дійсно торкнулася, ну, я не знаю, кожного серця. І тому вона аж тільки не зовсім політична, вона і людська для всіх нас. І потрібно реально тиснути на окупаційну владу, щоб більше таких жахливих речей не траплялося. В окупованому Криму оголосили триденну жалобу. Завтра церемонія прощання пройде на центральній площі Керчі. Тим часом у місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Слідство встановлює, чи були у головного підозрюваного спільники. Місцевим ЗМІ стало відомо, що обшуки відбулися вдома у раніше відрахованих студентів цього ж коледжу. Наталія Шумакова, Лариса Зубенко. Подробиці телеканал «Інтер».